50 різновидів лілій вирощує Роман Єфименко з села Лисогірка на Хмельниччині. За його словами, кілька років підбирали сорти, яким підходять кліматичні умови регіону. Квіткова пора для фермера-селекціонера Романа Єфименка починається з ранньої весни і триває до пізньої осені. Полив обов'язково, це підживлення. І треба слідкувати, що, наприклад, холодна весна, можуть бути хвороби. Також потрібно провести профілактичну обробку. При гарному догляді це буде лілія-дерево. Найбільша лілія у нас була десь біля 2 метрів висоти на 28 бутонів. Присадибна ділянка Романа Єфименка має 60 соток землі, на якій росте багато рослин. Зокрема, 50 різних сортів лілій. Цьогоріч, каже господар, на ділянці виросло близько 40 тисяч лілій. Для того, аби сорт не зводився, раз на кілька років кущ потрібно викопати, розділити і розсадити. Колекція збиралася більше 10 років. Це всі ті сорта, які в нас без проблем зимують, які більш стійкі до хвороб і в яких не треба багато, так скажемо, доложувати праці. Це відібрані, провірені такі сорта. Землю дуже раціонально використовуємо. У нас немає вільної землі, все засаджено, все працює. Окрім квітів, чоловік вирощує різноманітні фрукти. Лише винограду росте понад 200 сортів. Має він і саджанці екзотичних дерев. Це і хурма, і азіміна, і маракуї, і зізіфус. Ну, все, що появляється нове тільки в нас цей, ми стараємося йти в ногу з часом. Зараз лімони цвітуть повним ходом. Маракуя зацвіла сьогодні перша квітка. Це просто шедевр, квітка дуже гарна. Чекаємо. Хурма прицвіла, теж побачимо. Більшість екзотичних рослин, незвичних для нашого регіону, останнім часом непогано приживаються і зимують, каже Роман Єфименко. Пов'язує він це і зі зміною клімату. Прошла зима у нас була мінус 9, це самий цей. Якщо так піде і далі, то у нас скоро будуть і банани рости, і буде все скоро. Ну, треба пробувати. Щось піде, щось не піде. Не чекати, поки хтось скаже, росте воно у нас чи не росте. Це треба посадити, і воно саме час покаже. Ми також займаємося і окулюровкою, і прививкою, і всі квіти ми черенкуємо самі, у нас великі теплиці. Роман Єфименко жив у місті та працював у будівельній компанії. Якось вирішив щось змінити в житті, тому з дружиною та дітьми переїхав жити у село. Були якісь мрії, так як класика, казав, садочок, вишневий садочок, млиночок і ставочок. Все є, в ставочку риба, на садочку повно всього цікавого, і млиночок, все є, живемо в своє задоволення. Саме головне, що те, що ми робимо, нам приносить задоволення. Ми нічого не робимо проти своєї волі. Леся Боровець, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький.